Вітаємо! Ми зібрали 5 найцікавіших подій, які відбулися 23 квітня в історії. У 215 році до нашої ери Римська Республіка зазнала нищівної поразки від Ганнібала Барки в битві біля Тразименського озера. У відповідь римляни звернулися за допомогою до своїх богів та вирішили побудувати храм Венери в надії, що вона принесе їм перемогу в майбутніх битвах. Будівництво храму почалося на Капітолійському пагорбі 23 квітня того ж року. Гетеріанки були групою жінок, які працювали в секс-торгівлі в Римі. Вони почали часто відвідувати храм Венери, який незабаром став відомий як місце їхнього поклоніння. У результаті римляни почали асоціювати 23 квітня з гетеріанцями та проституцією. Незважаючи на своє походження, храм Венери став значним релігійним місцем у стародавньому Римі. Сьогодні від храму Венери мало що залишилося, але його спадщина продовжує жити в історії Риму та Римської імперії. Орден Підв'язки – британський лицарський орден, заснований королем Едуардом III 23 квітня 1348 року. Це найстаріший лицарський орден у світі, який діє й сьогодні. Згідно з легендою, орден заснував Едуард III, коли під час балу підняв підв'язку, яка впала з ноги його партнерки по танцю Жанни Кентської. Щоб розвіяти будь-яке потенційне збентеження, він зав'язав підв'язку навколо власної ноги та сказав: «Ганьба тому, хто думає про це зло». Ця фраза стала девізом ордена. Сьогодні орден включає монарха, відомого як володар підв'язки, і 24 лицаря або дами, обраних монархом. Членство в ордені є дуже престижним і надається монархом на основі особистих заслуг або заслуг перед країною. Орден Підв'язки був важливою інституцією в історії Великобританії і діє досі. 23 квітня 1633 року Швеція підписала протестантський союз з німецькими князями, утворивши військову коаліцію, відому як Гельбронська ліга. Того часу в Європі точилася 30-літня війна, а союз був створений у відповідь на спроби Священної Римської імперії придушити протестантський рух. Альянс мав важливе значення в контексті 30-літньої війни, оскільки ознаменував зміну балансу сил у Європі. До того часу католицькі сили були домінуючими, але вступ Швеції та інших протестантських держав у конфлікт дав протестантам шанс на боротьбу. Результатом цього стало визнання протестантизму як законної віри та встановлення більш децентралізованої політичної структури в Священній Римській імперії. Гельбронська ліга зіграла важливу роль у забезпеченні цих результатів, і її створення стало переломним моментом у конфлікті. 23 квітня 1907 року відомий американський письменник Джек Лондон вирушив у навколосвітню подорож на борту «Снарк» 55-футового кетч-вітрильника. Лондон планував подорож роками. У подорожі його супроводжувала дружина Чарміан, яка вела детальний щоденник подорожі. Однак подорож не обійшлася без труднощів. По дорозі човен зазнав кількох поломок і нещасних випадків, у тому числі зіткнувся з тайфуном біля узбережжя Японії, який майже знищив його. Лондон також страждав від різних проблем зі здоров'ям, включаючи дизентерію та тропічну хворобу. Незважаючи на труднощі, Лондон і його команда зрештою завершили подорож і повернулися до Сполучених Штатів у 1909 році. Пізніше Лондон напише про свій досвід у книзі під назвою «Круїз Снарка». 23 квітня 2005 року молодий чоловік на ім'я Джавід Карім завантажив перше в історії відео на YouTube, який він заснував разом із двома друзями. Відео називалося «Я в зоопарку», на ньому зображено Каріма, який стоїть перед слонами у зоопарку Сан-Дієго. Це відео не було особливо новаторським чи значущим, але воно ознаменувало початок революції в обміні відео онлайн. У той час YouTube був невеликим невідомим стартапом. Можливо, відео Каріма було простим, але це був перший крок до створення спільноти творців контенту на YouTube. Сайт став місцем, де люди можуть виражати себе, ділитися своєю творчістю та спілкуватися з іншими людьми по всьому світу.
від вірусних відео до освітнього контенту, музичних відео до політичних коментарів, YouTube став платформою для будь-якого вмісту. А почалося все з походу одного чоловіка в зоопарк. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре! Бережіть себе! Мирного усім неба!